8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Трьох українських військових поранено на сході країни. Минулої доби російські найманці здійснили 5 обстрілів. Неподалік Донецька випустили 40 мін по українських укріпленнях у районі шахти Бутівка. Із мінометів били і по Кам'янці. На Приазов'ї бойовики з гранатометів обстріляли позиції біля Водяного. Зайцеве атакували зі стрілецької зброї. У ДТП загинув український волонтер Леонід Краснопольський. Аварія сталася напередодні в Дніпрі. Чоловік був за кермом і сам розвертався, коли його автомобіль протаранила інша машина. Обставини пригоди з'ясовує поліція. Леонід Краснопольський раніше жив у Донецьку і був дизайнером одягу. Допомагав українській армії. Зокрема, шив одяг, наплічники та бронежилети для бійців. До українського в'язня Станіслава Клиха, якого Росія тримає в заручниках, допустили адвоката. Про це повідомила російська правозахисниця Тетяна Щур. Адвокат після відвідин запевнив, що стан його підзахисного загалом задовільний. Однак Станіслав має проблеми зі здоров'ям, зокрема психічним, а на його тілі сліди тортур. Нагадаю, у 2016-му Станіслава Клиха засудили до 20 років позбавлення волі за те, що нібито воював проти російських загарбників у Чечні. Українця утримують у в'язниці у Челябинській області. У школах і дитсадках Мукачевого, Кременчука та Миколаєва сьогодні оголошено тижневий карантин через грип та ГРВІ. Раніше навчання скасовували у школах Вінниці та Житомира, а також у багатьох райцентрах по всій країні. Загалом за минулий тиждень вірусні інфекції в Україні підхопили майже 160 тисяч людей, що типово для зими. Смертей від ускладнень не зафіксовано. У Черкасах бракує машин швидкої допомоги. Автівок майже вдвічі менше від потреби, але й ті вже не витримують навантаження. Медики не раз просили владу звернути увагу на проблему, проте виникла колізія. Станція хоч і обслуговує місто, але вже четвертий рік підпорядковується області. Хто може допомогти медикам, намагалися з'ясувати наші кореспонденти. 83 роки жінка, болить серце, трудно дихати. Таких викликів диспетчери Черкаської станції швидкої допомоги приймають близько 300 на добу. А в період піку захворюваності на ГРВІ кількість виїздів сягає до 500. Жартома працівники невідкладної допомоги навіть називають себе спринтерами. Але якщо в людей між змінами є змога перепочити, то техніка працює безперервно. Після кожного виїзду Василь обов'язково оглядає свій автомобіль. Машина хоч і нова, але пробіг дається в знаки. 163 тисячі оце. 163 тисячі за 2 роки. Ну, розклад такий, чоловік віддихає, автомобіль не віддихає. Сіли і поїхали. З необхідних 28 карет швидкої допомоги в місті працює лише 18. Та й ті ледь не через день стають на ремонт. Нестача машин – це півбіди, каже керівник. Приміщення станції буквально сипеться на очах. Видно ж. Ну, от в таких умовах приходиться бригадам чекати виклику. Ну, хороші, класні. Євроремонт. 4 роки тому Черкаська станція швидкої допомоги перейшла у підпорядкування обласного центру екстреної медичної допомоги. Але тільки люди й техніка. Старе приміщення медики досі орендують у міста за 15 тисяч гривень на рік. Керівник центру запевняє, не раз просили чиновників на умовах співфінансування з областю оновити автопарк станції і зробити ремонт, адже працюють переважно з містянами. Торік черкаси виділили 400 тисяч гривень на заміну вікон і водогону. Я не можу сказати, справедливо чи ні. З точки зору розуму – ні. З точки зору бюджету – можливо. Цього тижня міська влада таки почула медиків. На черговій сесії міськради депутати майже одноголосно проголосували за виділення грошей на ремонт приміщення станції і закупівлю карет швидкої допомоги. Воно розглядається в кожній комісії, виноситься на сесію. І тоді можна чітко сказати – купуємо 2 машини, купуємо 4 машини. Утім, на тій самій сесії депутати проголосували за звернення до Верховної Ради про саморозпуск міськради. І, можливо, що затверджувати кошторис Черкаської станції швидкої допомоги невдовзі буде нікому. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. Скільки віників потрібно, щоб підтримувати чистоту в місті? У невеликому курортному Трускавці на Львівщині вирішили, що дуже багато. І закупили мітел на 100 тисяч гривень. А мої колеги перевірили, по скільки ж їх видали кожному двірникові.
5 тисяч березових віників. Саме такої кількості, за підрахунками чиновників, має вистачити на рік. Тобто цьогоріч щодня Трускавецьким двірникам видаватимуть 14 мітел. Перевіряємо, скільки двірників метуть такими віниками вулиці міста. Минає 5 хвилин і на одній з вулиць зустрічаємо Володимира. Двірником працює місяць і за цей час отримав уже другий віник. Каже, вони справді швидко стираються. Неякісний дій, це саме першу чергу. Не стільки це, воно стирається, бо знаєте, от зараз у такому мітані, я вибачаюся. Це, ну воно, знаєте, це, але самі джоти неякісні, самі джоти треба. Добрий день. Добрий день. На сусідній вулиці прибирає батько Володимира Олег, двірник з 5-річним стажем. Йому видали віник кілька тижнів тому. Підраховує, щоб якісно прибирати вулиці, йому знадобиться 15 віників на місяць. А ви знаєте, що вам зараз закупили на той рік 5 тисяч віників? То багато чи мало? На весь рік? 20, порахуйте, 21 чоловік. 20 чоловік, хай буде грубо 15 мітел в місяць. То маєте скільки? 300. Так? 300 на 12. Повністю вистачає. Ще й має бути запас. Як більше мітел, я певно, що легше. Я не буду економити її. Скільки віників на місяць видаватимуть місцевим двірникам і де мають намір зберігати 5 тисяч одиниць інвентарю? Із цими питаннями йдемо до директора комунального підприємства, яке опікується закупівлями. Тут нам не раді. Вийдіть, будь ласка. Вийдіть, будь ласка. Що? Вийдіть, будь ласка. Звідки з коридору? Ви маєте право? А що ви мою журналістку закрили? Телефонуйте директору. Телефоном директор комунального підприємства з нами спілкуватися також не захотів. У віниках все ясно, що там буду вам пояснювати. Вирушаємо до мера. Така кількість закуплених віників викликає у нього подив. Дії підлеглих пояснює по-своєму. Там хіба 5 тисяч? Там, по-моєму, 5 тисяч. Він буде купляти по 100 віників. Він може купити 400 віників за рік. А може купити 1000 віників, може 2 тисячі. Це залежно від того, по потребі. Зношується. Тобто у нас ж немає складів на таку кількість віників. Самі ж двірники з нетерпінням чекають поновлення інвентарю. Щітка – це супер би було. Це елегантно, це би було супер. Берези псуємо. То що з берези йде, людина вирізає. У Трускавецькій міськраді також кажуть, міняти березові віники на нові пластикові найближчий рік не збираються. Цими, мовляв, прибирати екологічніше. Катерина Сирюкова, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львівська область. У Ріо-де-Жанейро відбулася репетиція карнавалу. Він стартує вже цієї п'ятниці і триватиме 40 днів. У танцювальному дійстві щороку беруть участь десятки шкіл самби. Подивитися на репетицію до самбодрому прийшло чимало глядачів. Кажуть, не можуть дочекатися початку карнавалу. Утім, дехто лишився невдоволеним, бо не всі учасники могли взяти участь у репетиції через брак грошей. Бідніші школи, звісно, тренуються нині у себе в кварталі. Шкода, що їх зараз тут немає, адже це була б гарна можливість для глядачів більше роззнайомитися та вивчити їхні пісні до початку карнавалу. Гробницю віком майже 4,5 тисячі років знайшли поблизу єгипетської столиці на плато Гіза. Археологи вважають, що усипальниця належала жриці Хетпет, яка жила за часів правління 5-ї династії фараонів і була близькою до тогочасної еліти. На стінах збереглися зображення полювання та риболовлі за участі самої жриці. Поки що вчені розкопали менше половини споруди. Знахідка привабить ще більше туристів, сподіваються влади Єгипту. Щорічну сільську олімпіаду провели в індійському штаті Панджаб. Унікальні змагання влаштовують уже 85 років. В останній день відбулися перегони на слонах. Крім того, глядачам показали акробатичні трюки на мотоциклах і політ на мотодельтаплані. Загалом, індійська олімпіада налічує близько півсотні дисциплін. Є й доволі дивні. Приміром, протягти мотоцикл, тримаючи зубами за мотузку. Без допомоги рук пронести плуг за важкі 60 кіло. Чи витримати на собі вагу авто. За словами організаторів, усе це допомагає передавати давні традиції молодому поколінню. Як розвиватимуться події, розкажу о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.